наша країна повністю беззахисна перед Російською Федерацією зараз в інформаційній сфері. На території України працюють видання, телеканали, які фінансуються з боку Російської Федерації, які керуються Російською Федерацією, країною-агресором, яка захопила частину нашої території і призвела до загибелі більше 10 тисяч громадян України. Для того, щоб цю ситуацію виправити, ми вимагаємо від СБУ дати оцінку діям громадян Росії, які працюють на телеканалі «Інтер» і керують фактично його інформаційною політикою. І цим користується Російська Федерація. Вона користується тим, що нав'язує нам маніпулятивні сюжети, пропонує нам миритися з агресивними маріонеточними угрупованнями ЛНР, ДНР. І все це робиться руками журналістів деяких українських телеканалів. Причому не тільки російських громадян, але й громадян України, які за зарплатню в конвертах готові казати на біле-чорне, на чорне-біле.